Вітаю на годиннику 7:30 ранку, і ми розпочинаємо інформаційний день четверга, 28 лютого, у студії Ольга Тимуляк. Цієї ночі стелу монументу Слави намагалися демонтувати. Роботи розпочали о 2:20 ночі, однак через міцність конструкції через півтора години роботи припинили. Зносять стелу через те, що вона в аварійному стані і є перешкодою для перехожих. Про це повідомив заступник керівника Галицької районної адміністрації Роман Гавчак. За його словами, висота конструкції 30 метрів, а вага близько 250 тонн. Зрізали опору стальну, яка підтримувала, вибили бетонні підпори, але вона ще тримається, не дається. Всі роботи будуть закінчені ближче до 2-3 тижнів. Бо ще після того, коли ми це демонтуємо, повалимо, треба буде ці всі весь бетонні елементи їх розбити, їх вивезти і зачистити будівельним гайданчиком. У березні у Львові почнуть діяти пересадкові квитки. Вони коштуватимуть 5 гривень 50 копійок і діятимуть в усіх тролейбусах та трамваях міста впродовж півтора години. За цей час пасажири зможуть здійснити пересадку і сісти з одного вагону в інший. Доступний пересадковий квиток буде наразі лише електронний. Вже з п'ятниці його можна буде придбати через мобільний додаток, а з наступного тижня через смс-повідомлення. Окрім пересадкових квитків, одночасно запровадять і денні квитки. Вони коштуватимуть 15 гривень. З 1 березня ви знаєте, що вже запускається пересадковий квиток, який буде коштувати 5,50. Відповідно, якщо ви сідаєте десь по Вернадського або Червоної Калини, сідаєте в трамвай на будь-який, ви доїжджаєте до Академії мистецтв або до площі Франка і вже пересідаєте на той трамвай, який вам потрібен. Докладніше про це розкаже Оля Дайнека у випусках новин упродовж дня. Біля пам'ятника Данилові Галицькому працівники комунального підприємства «Зелений Львів» зрізали 6 дерев. Усі вони були аварійними, розповів начальник відділу комунального господарства Галицької адміністрації Віктор Дубиняк. Ще 2 дерева очистили від сухих гілок. Докладніше далі у сюжеті Катерини Садловської. Робота полягає в тому, щоб сухі небезпечні дерева ми утилізуємо. Тобто на їхньому місці будуть у нас нові саджанці. Обробку верхньої звишки, то ми забираємо сухі гілляки, які вже паростки, які вони вже є замертвілі, можна сказати, так? Які вони вже дають, так би для дерева грибок. Дуже багато дерев аварійно. Вона мішає знімати любителі природи. Нам не дають. А коли стається аварія, тоді звинуватують нас, що ми то не забрали. Аварійними ці 6 кленів визнали 22 лютого. Тоді ж уклали відповідний акт. Галицька адміністрація звернулася до нас за консультацією щодо дерев на тій площі. Справа в тому, що сквер так облаштований, сам пам'ятник облаштований буквально трохи більше 20 років тому. Проте дерева, бачите, вони раніше було. І дерева є так 50-70 років мінімум. І просто курястий клен, він вже досягнув свого граничного віку. Юрисконсульт міжнародної організації «Екологія і право» Наталія Якуць каже, у місті проблеми з озелененням. Якщо говорити конкретно про Львів, то в генеральному плані нас зазначено, яка має бути норма все-таки озеленення на людину. І вона нас зараз не досягає тої норми. Власне, тому, якщо ми рубаємо дерево, то все-таки маємо насаджувати нові, для того, щоб був якийсь баланс. І ми повинні розуміти про те, що зелені насадження вони не просто дають нам якусь красу чи схованку в літі від тіні, вони вбирають власне небезпечні речовини, вихлопні гази з повітря. Зараз зрізається 6 дерев. Насправді аварійних є 8, але ще 2 ми будемо старатися їх все ж таки зберегти поки що. А літом буде ремонт підпірної стінки, яку ви бачите, що від неї відвалюються шматки граніту, і буде облаштовано відмостку для того, щоб її стабілізувати. За словами Олександри Сладкової, влітку на площі Галицькій викорчують пні, а восени посадять нові дерева. Катерина Садловська, Володимир Стадник, ЮА Львів. І до новин спорту. У Львові триває зимовий чемпіонат України з плаванням. За нагороди змагаються 400 плавців зі всієї України. Сьогодні плавці визначатимуть кращих в естафеті, брасі та батерфляї. Турнір триватиме до 1 березня. Ярема Чуйко розкаже деталі у вечірніх випусках новин.
І про погоду сьогодні на Львівщині хмарно. З проясненнями опадів синоптики не прогнозують. Температура повітря коливатиметься від 8 до 13 градусів тепла. І це всі новини на цю мить. Не перемикайте. Далі в ефірі «Добрий ранок». Моя колега Христя Лебедь розкаже ще багато цікавого.